Я Ліля, і я схудла на 67 кілограмів. Це не найбільше моє досягнення. Моє найбільше досягнення – це те, що я не почала вести блог про схуднення. Ну дивіться, якби я завела блог про схуднення, в мене з'явились би гроші. А для чого гроші людині, яка не може купити на них піцу, цукерки і вино? І, знаєте, без солодкого, смаженого і алкоголю я тупо перестала бачити сенс в будь-яких святкуваннях і застіллях. Вважаю, що мені пощастило, бо більшість моїх знайомих без солодкого, смаженого і алкоголю перестали би бачити сенс в житті. Найбільше я дивуюсь дівчатам, які схуднуть, а потім знову поправляються. В тебе що, не збереглось фото, де ти в легінсах? Просто в мене є фото, від якого пропадає апетит. Я там в легінсах і в блузі з величезними рюшами. І виглядаю так, ніби заплуталась в парашуті. Я дуже любила ту блузу, коли моя вага була більше 100 кілограмів. Я навіть відгук хотіла про неї написати. Але зайшла на сайт, а там вже був один, і якась дівчина написала, що то не блуза, а чохол на танк. Знаєте, в підлітковому віці через зайву вагу я одягалася так, що оці типу бабки, які сиділи на лавочках, вони ніколи не називали мене проституткою. Вони схвалювали мій стиль. Настільки все було погано. Зараз на мені міні-спідниця, топ. Я дуже хотіла би прийти під той будинок і сказати, що сучки на пенсії не вірили в мене, а я змогла. Але поки я худла, всі бабки з будинку повмирали. І знаєте, через я типу з дитинства була пухленька, і мені дуже часто казали: «Ліля, худне, бо ти не будеш хлопцям подобатись». Я дивилась на своїх однокласників і думала: «Ліля, їж. Не страшно, якщо ти не будеш їм подобатись, не страшно навіть, якщо ти одного з них з'їш. Світ не постраждає, ну подумаєш, на одного дебіла менше». Мені було 7 років, коли померла моя баба, яку я дуже любила, бо вона була кухарем. Я підійшла до мами з питанням: «Оце класичне, чи баба в раю?» Мене не цікавило. Я кажу: «Мама, ти вмієш куховарити?» У мене таке враження, що я в дитинстві заїдала стрес за всіма українцями. І знаєте, чого я не худла? Бо вірила в модний слоган бодіпозитиву: «Моє тіло, моє діло». Це така брехня. Якщо в громадському транспорті ти займаєш своє місце і ще добрячу половину місця сусіда, то твоє тіло вже не тільки твоє діло. Отак, поговорили ми про схуднення, тепер ще про хлопців поговоримо. Дивіться, є такий стереотип, що сучасні хлопці не вміють дивувати дівчат. Що за бред? Я в TikTok дуже часто бачу хлопців, які роблять собі мейк краще, ніж я. Ще є такий стереотип, що кожну дівчину можна здивувати подарунками. Ну, мене абсолютно не дивує той факт, що дорослий хлопець вміє робити покупки. Типу, це показник того, що він не відсталий від розвитку, а не того, що він надзвичайний. Це всім ти міг здивувати тим, що сам пішов в магазин, купив хліб і не обісрався. Пси не покусали, машина не збила, гроші не загубив, додому прийшов мамин герой. Єдині хлопці, які мене дійсно здивували, це хлопці в Тіндері. Здивували тим, що написали мені. Взагалі ніхто не написав, прикиньте. І, як я потім зрозуміла, це нормально, зважаючи на те, що ти, Ліля, просвайпала всіх в одну сторону. Не в ту, що з середечком. Похлопайте, будь ласка, ті, кому знайомі, хоча б раз радили встановити Тіндер. Прикольно. А ті, хто не похлопали, це ті, хто порадники? Мені дуже часто казали: «Ліля, встанови Тіндер». Я здалася, в якийсь момент завантажила той довбаний додаток. Виявилось, я не вмію лайкати з жалості. Тому я видалила Тіндер і повернулася в TikTok лайкати з тупості. Хто з вас має TikTok, похлопайте. В TikTok є два типи хлопців, які мене бісять. Ви їх знаєте, це ті, які ниють, що не можуть зрозуміти дівчат. І ті, які хваляться, що зрозуміли дівчат. Тупий і ще тупіший. Я живу з собою, і 90% своїх вчинків не можу пояснити логічно. А цей ще тупіший може, бо він пройшов курс по саморозвитку за 150 гривень за OLX. І в шапці профілю написав, що він тепер як Ерос, бог кохання і пристрасті. Дивуйте один одного, дякую. Всім привіт, привіт. Є, може, в залі такі, хто любить відпочивати за кордоном?
Поплескайте, да. Я був за кордоном лише раз. В Польщі, блядь. Не сильно ти відпочинеш, коли пан над душою стоїть. Подорожіти нормально не дасть, скажу вам. До праці, хлопаку! Кому кажу, до праці! Чого ти доїбався? У мене перекур? Я так відпочиваю. Вирішив почати з дрочки, бо я класний. Для мене основне це, щоб було що згадати. Розумієте? Я пам'ятаю, як до нас підходить цей поляк і каже: «Хлопаки, я хочу Путіна пердоле в дупе!» А я польською – ніць. Добре, що він хоч показувати почав. «Я курча його мать хоче Путіна в дупе, пердоле! Попердоле Путіна в дупе! Пердоляне Путіна в сраку, пердоле! Попердольський Путіна в дупе, пердоле, випердоле!» А я тоді ще й подумав, а поляки не такі вже й хуйові. Там ще й діти якісь збоку стояли. Його походу. Бо такі кажуть: «Та, пердоле Путіна в дупе!» Вау! І ще одне чудове покоління поляків. Клас. Народ, я коли цей фрагмент дома репетую, сусіди в ахуї. Що, він почав її Путіном називати? Така рольова гра. Давай ти будеш Путіном, я буду тебе пердоле в дупе. Насправді, я й не проти, що хтось виїбав Путіна в сраку. Чесно. На суху, по-жорсткому, по самі гланди, прям до смерті. Чесно. Зняв би це на відео, да? Да? Думаю, да. Якщо його виїбуть в жопу до смерті, Путіну понравиться. Знімуть це на відео. Це буде перша парнушка, за якою заплачу. Не пожалію жодних грошей. Чесно. А знаєте, куди можна поїхати і ніхуя не відпочити? В батьківський дім. Бо варто тобі лиш нагнутись, щоб розв'язати лівий кросівок, як починається. А що, ти банок знов не привіз? А що, кросівок нормальних не було, да? А Валік Нінин вже 3 машини перегнав. Може, поки я ще не розумся, збігай по-бистрому на перекур? І бажано не сигарету. Вот. Ще ці передачки. Макс, тримай гусака в пакеті! Блін, тат, він живий. І нахуя? Ну як нахуя? Щоб тільки ваняв по всій маршрутці. Просто щоб попозорити тебе трохи. Серйозно. До речі, а поплескайте, будь ласка, ті, на кого в дитинстві нападали гуси. Я вас обожнюю. Кожен раз питаю, кожен раз роз'єб. От дачі увак, вони на нас нападали! Ці гусаки! Звідки ти знав? Мені здається, що цих гусей заводять просто, щоб пицькувати маленьких дітей. Не знаю. До мене так само доєбувався той гусак. Той самий, що й до тебе, чувак. Моя бабця мені каже: «Максимчику, ну так в'їбаємо. Прямо в морду!» Мені 8. Я в ахуї. Думаю, ну з бабусею явно щось не так. Ось тебе не ловить чи що? Піду краще до діда. А в мене дід дуже класний. Він як Цезар. Він може спати і дивитись телек одночасно. Варто тільки переключити на Джекі Чана, як зразу. Не переключай. Я дивлюсь. І дивися з гусаком. В общем, відкриває калітку, а гусак відразу на стрьомі. Вони відчувають страх маленьких дітей. Чесно, це науковий факт. Гусаки відчувають страх дітей. І він відразу такий. Так себе й повів. Просто збив мене з ніг своїм фронткіком в стилі гусака.
налетів на мене і почав бити мене прямо в морду. Добре, що дід проходив повз. Він відрубав йому голову одним помахом сокири. Після цього гусак до мене не доєбувався. Але почала дивитись бабуся. До діда. Мов, ти чого зарубав гусака, придурок п'яний? Дякую вам, з вами був Макс Гіль. Знаєте, чого я в кепці? Бо буду зараз кепкувати. А тепер серйозно. Я маю проблему. Не подобаюся чоловікам. Я вже все перепробувала. І я собі подумала так. Щоб сподобатися чоловіку, я повинна проникнути у чоловіче середовище та на кілька днів прикинутися однією зі зграї. Таким чином я 3 дні провела у лазні. Навіть шлюху один раз їбала. Я продумала все до найменших дрібниць. Коли мене питали, як мене звати, я ж не могла сказати, що я Юля Різничок. Я казала, що я Юра Мужичок. О, а яким я була чоловіком? Я була чоловіком на всі 100%. Я була настільки чоловіком, що могла б свою Запорізьку Січ організувати. Але в нас були б трохи інші правила. Маєш непомиту голову, стоїш в строю в 2-му ряді. Якщо жирна, то в 3-му. Якщо моя подружка, то в 1-му. І ще раз на місяць ми б не воювали. Досить нам крові. Ще після кожної війни ми б обговорювали не бої, а інших козаків. І їхні шаблі. Якби на мене якийсь такий симпатичний супротивник біг, то я би ще думала, а може то і не битись? Він би підбіг, почав щось на цій своїй монгольській говорити, я би так голосно розсміялась. Ха-ха, ви такий куметний, ви там всі горді такі. Але, звичайно, була б одна спільна річ між нашими 2 січами, і там листа турецькому султану ми писали всі б разом. Ну, щоб гарно написати, він точно відповів. Отаке. Але, знаєте, зміст листа теж був би актуальніший. Султан не султан, він все одно турок. Тому писали б якось так. Hello, beauty. We will be in Turkey tomorrow. Do you want to meet us? Гей! От, якби султан через 20 хвилин не відповів, ми б видалили повідомлення. На 2-й день... Оце все такі фантазії мої, знаєте, то нереалістично. Тоді повертаємося в історію, де я в лазні вдаю чоловіка. На 2-й день була цікава ситуація. Хлопці хвалилися, хто скільки дівчат мав. І питають мене, Юра, а ти скільки випоров? Я так зразу не згадаю, десь між 500 і 500. Вони повірили, бо в принципі оперували плюс-мінус тими самими цифрами. А на 3-й день мого перебування в лазні мій план досяг піку свого втілення. Юру Мужичка запросили на побачення. Все дуже гарно проходило, ми багато слухали Елтона Джона, дивилися поліцейську академію, обговорювали, кого б з академії взяли. Не в службу, а в дружбу. І виявилося, що в нього вдома навіть костюм був з фільму. Латексний. У ньому негідників і карав. Так що все дуже добре проходило, поки я не зробила помилку. Розповіла всю правду про свою стать. Ви б бачили цю огиду на його обличчі. На мене так ніхто ніколи не дивився на перших побаченнях, тільки на наступних. Каже, фу, я думав, ти гарненький хлопець, а ти така собі дівчина, тільки нікому не розказуй про нас. А я не така. Я все розкажу. Я ще від себе додам, я ще так прибрешу, що свячайною водою не обмиється. Я ще на стендап піду і там розкажу. Словом, на наступний день прийшла в лазню і всім хлопцям розказала, що він, моральна потвора така, гуляв з дівчиною, з моєю сестрою Юлею, наговорив їй всяких непристойностей, вульгарних і найгірше, нічого з того не виконав. Сестра в сльозах. Так словесно трошки помстилася, хлопці помогли фізично,
Але думки, чому мені так не щастить з чоловіками, і далі роїлися в моїй голові. І я собі подумала так, якби мала хлопця, то страшенно б його любила. І бачила в фільмах, що найбільше любить той, хто що? Правильно, агресивніший. Я би так його любила, що била би трохи з любові. І в нас би все до суду дійшло. Я собі зразу уявляю, сидимо ми на суді, він на лавці, я за решіткою. І питають у мого коханого, кажіть правду, вона вас б'є? Ні, то я впав. Але ж вас синяк під оком. Та то я послизнувся, неуважний, і тут би я втрутилась. Він такий неуважний, зараза, бісить, ходити не вміє, випасіть мене, вдар його, не жодно вже того слухати. Так що не знаю, чому мені так не щастить з хлопцями. Що йому мені не подобається? Можливо, мої груди. Якщо так, то дурні якісь. Через такі дрібниці переживати. А мені подобається цей сміх. Все. І вона дзвонить до мене в той день, коротше, вітає мене, я пішов на роботу, вона мене дзвонить до той день, вітає мене зранку, коротше, каже, все, тебе святий Валентина, тебе люблю. Я щось в шафі таке знайшла прикольне, тобі вечором сподобається, то, що ти саме більше любиш. Пиво? Ні-ні, Женька, то, що ти саме більше в житті любиш, то, що саме ти... Два пива, гля? Ні, Женька, то що ти думаєш кожен день, кожної секунди, кожної хвилиночки, то що ти думаєш, то що ти просто мрію тебе потім. На шафі мертвий Путін, блядь? Нфіга собі ти мала твориш, я в шоці, бро. Дуже любить мною покомандувати вона. Дуже любить в стосунках мною покомандувати. Знаєте, як я її ніжно називаю? Ти моя командирка. Командирочка ти моя. Не називай мене так, я не хочу так, не обзивай мене. А ти не командуй мною, ти, кохана, не командуй мною. Вона любить оце покомандувати, знаєте, оце зранку, оце. Євген, пиво мені снідають. Євген, жінок не б'ють. Ладно, все, ні, шутки, шутки, бачу, не вплодиться, шутки. Я не снідаю пивом, я що, дурак, що, блін? Ніколи в житті, що? Сваримося, як в любих стосунках ми сваримося, бо це є нормальні стосунки, народ, правда? Це ж, ну, це ж нормально сваритися в стосунках. Бувало, і пульт прилітав, ну, в мене, вам, дівчата, от дивіться, ви є паранормальне явище, от, дівчата. Вам дай баскетбольний м'яч, ви хер попадете в корзину. Дай вам пульта з 10 метрів в око, отко, на, просто. Да, ми така пара. Ми так вияснюємо стосунки, ми не з тих пар, знаєте, оці, що такі Ігор і Оля такі є, знаєте, оці ідеальні пари. Ми з Ігором ніколи не сваримося. Скажи їм, Ігор. Ігор, скажи так їм. І через півроку вони розводяться, блядь, да? Бо нереально з такою жити, да? Ще й ножик в оці в неї торчить тепер, блядь. От. Я такий одиночкою просто був по стосунках. Був таким одиночкою, таким вовком, знаєте, блін. І я з нею женився, але таку приказку вивчив. Таку зараз в неї кажу, Оксана, полюбила вовка, люби царапини. Вона до мене каже, ти як посрав, то просто злий воду, блін. Та й не будемо сваритися, блін. Я на неї дуже довго не можу обіжатися. Я на неї не вмію довго обіжатися, бо я люблю її той, секс. Я всі його люблять. От. Люблю той її секс, знаєте, і вона мені недавно що загнула, типу, а давай щось трошки на нас 6 років, ми вже 6 років разом, давай трошки розрізноманітнемо. Давай займемося на пляжі вночі. Якісь нові відчуття. Я тут сок сраці. Типа, тобі якщо так подобається, я тако можу під час сексу просто брати вдома пісок в жменю, тако ти по сраці сипати. Але файно буде, ні? Але в нас секс буде закінчуватись фразою Оксана, ти пилососиш, ну. Ну. Просто це в кінах, дівчата, це в кінах, воно так романтично виглядає, цей секс на пляжі. В реалі воно, знаєте, як виглядає? Я знаю, як воно в реалі виглядає. Воно отко виглядає, отко воно в реалі виглядає. Чекай, хто це, блядь! А, то гуси, бля, куру. Чекай, воно, нормально, блядь. Чекай, на відео хтось зніме, виложить в групу від Львова до того Львова, блядь.
будуть на нас дивитися. Ну, може, секс не вийшло, правда, такого на природі? У мене єдиний раз за життя секс не вийшло, народ. Не по здоров'ю. З здоров'ям все окей, все в мене нормально. Секс раз на мене не вийшло, бо була така ситуація, от дивіться. Був у вас когось секс з сестрою? Чекайте, в мене проблема з паузами, Був у когось секс з сестрою друга? Яка піздець, як похожа на нього. Да? Там вроді розділилися, хтось тобі нарешті хоче дати. Ви обнімаєтесь, з нею цілуєтесь, а ти на неї дивишся. Ну, Ігор, бля. Такої ті закоси взяв, закоси такої підняв, ті вуха видно, такі самі Ігора клаповухи. Блядь, ну. Ну, Ігор, ще тисячу винен мені, бля, ну. Ну, помститися тобі, Ігор, чи що таке просто, блін. Ну і що, генетика зробила своє? Ні, каже, ну вибач. Я не можу так своїм братом поступити. Ну і з ним одночасно, блін. Кажу, так само йому кажу, Ігор, я б твою сестру ніколи не жахнув, ти що, блін. Добре, дівчата, дивіться, вибачте, що я так цей. Ну, шуточки про дівчат. Ну, але тут як не крути, тут просто якось так світ обертається, що вони проти вас можуть ті шуточки бути. Да, навіть в Україні взяти військовий облік для дівчат. Ну, правда, вели. Ні? Ні з того, ні всього, давайте. А де військовий облік, дівчата? Там що є? І військова зобов'язаність. Підете служити. А коли оцей закон ввели з військовим обліком? Феміністки такі зразу. Фемінізм? Що то таке? Фемінізм? Що це значить? У мене є чоловік, він мене забезпечує, все, який фемінізм, ну. А так як зараз ми йдемо в майбутнє, да, з ногою, то, ну, всяке може бути, да, дівчата будуть служити. І можуть бути такі ситуації в казармі, оце, що, ну, стоять дівчини. Не дочекався мене. Вийшов замуж. За напарника свого. Ми з Миколою встроїмося в поліцію, будемо разом патрулювати, вночі дежурити. О, додежурилися, прошу, блін. Найкращі друзі. Ну, дивіться, я відслужив в армії. Я як мужчина відслужив сам в армії, от, ну, як сам, типу, ну. З пацанами. Відслужив в армії, от, і це класна штука, народ. Пацани, натурю, це класна штука. Якщо вдома знали, що тебе з інституту вигнали тобі. Там якби рік посидів собі, все, вдома заспокоїлись, можна і вертатися. Я просто згадую, ну, я згадую свій призив в армію, як я на воєнкомат ходив, блін. Пам'ятаєте, пацани, хто були на воєнкоматі? Похлопайте, будь ласка. Всі були, молодці. Ви це пам'ятаєте? Я просто, мені стільки років, що я призивався в той час, коли всі були придатні. Всі. Всі. От коли ти приходиш без пальців, вони в тебе на воєнкоматі відростають, блядь. Ти відслужуєш. Вертаєшся з армії, у тебе назад цих пальців немає. Все. О, я не розумію той виросту період, коли всі були придатні. Нафіга на воєнкоматі цей лікар, який тільки яйка провіряє? Ну йому що, по кайфу типу, було, чи що? Ну? Пам'ятаєте оцей? Заходь, опустив, закоти, наступний. Опусти, закотив, наступний. Опусти, закотив, наступний. Опусти, закотив, наступний, дай. І от коплін... А знаєте оце, коли на роботі перепрацювався? Перепрацювався на роботі, тобі сон сниться про роботу. О, бля... Хуйовенькі там сни, бля, ну. І бачили цих лікарів? Вони всі спокійні, ці лікарі. Вони всі спокійні. Знаєте що? У них в руках завжди два шара антистресу, блядьки. І от я відслужив. Щоб вдома не знали, що мене вигнали з інституту. Вже після армії я довчався, як і зараз популярно в Україні, я довчався вже в Варшаві. Ну, я вчився в Варшаві лежати плитку, от, збирати яблука, от, універсальний диплом був. І коли я вже вернувся, я подивився вдома, як швидко ростуть наші батьки. Ще вроді недавно показував пуск, Word, Excel, а тут вже мені силку скидає. Він. $100 при реєстрації в онлайн-казіно. Женька, зараз їх наїбем. Жма, то не так працює. Там вже тебе, походу, трошки намахали. І я просто дивіться, я з тих часів, коли я застав розвиток мобільного зв'язку, народ.
Є хтось старший, хто застав розвиток мобільного зв'язку? Перші телефони. На? От я зараз ризикнув, бо бачу більшість молодіж, але я розкажу. Я застав розвиток мобільного зв'язку, коли просто перший телефон ще з бараш просто привезли от до нас. Все. Я сказав, зараз дитина родиться, все, вона вже перед телефоном, правда? Оце зараз тільки все. Привітайся з новим світом. Да? І лікарі з боку, дебіл, відійди, голова тільки показалася. Мені. А зараз все, він. А я пам'ятаю, я сидів в класі, ото дивлюся на хмари. Ну, бо більш ні на що нема там подивитися. Все. І зайшов однокласник з першим чорно-білим цим телефоном. І, ну як зайшов, граби занесли його, типу. Ну, не там так було. Ще вчора ми в туалеті всі закривалися, він вже найкращий друг, там, давай розказуй. Розказуй, що там є в тому телефоні. Тетріс, змійка, радіо. Ти ніхуя собі мочиш, бля. Каже, та? І ще можна дзвонити. Та ні, чувак, то ти вже пішов до сраки, завжди такого не може бути. Зараз ми тебе нафіг спалимо, ти ще скажеш, що земля кругла, бля, ну, в натурі, бля. От. А пам'ятаєте, народ, пам'ятаєте, як по 2 секунди щось таке було? 2 секунди за з'єднання, йопти, блін. Ми мали 50 копійок на місяць, і ми дзвонювалися з людьми, оце було, алло. Ми не казали, алло, блін, де що це, трати часу. Ти де? В центрі. Зараз буду. І ми вчасно всі зустрічалися, блін. Зараз безлімітний зв'язок, безлімітний інтернет, ми не можемо один одного знайти, дебіли, блін. Пам'ятаєте, як вже більше однокласників телефони всіх появилися, які були злі вчителі? Як вчителі нервувалися на нас, пам'ятаєте? Звільнялися з роботи, їхали в Італію, бо теж собі хотіли купити, блін. Ну. Ну, а зараз цей мобільний зв'язок просто, мені здається, він якусь трагедію робить. Оце ця фішка, знаєте, оце, що в дівчат більшості, ой, коханий, дзвоню до тебе, бо йду з роботи темно, от, і щоб не було страшно. Типа, як на тебе нападуть, то що я там зроблю? Типа, буду через трубку кричати, тікайте, тікайте, вам піздец, блядь. Піздец, блядь. Зроби логічніше, кохана, включи фонарик, блядь, іди. Маніяк не нападе на фонарик, блядь. А оце, що вона мені ще загнула недавно. У нас в гостях була її бабця, бабці 75 років, каже, бабця йде додому, треба її провести, бо їй страшно. Там хто, блядь, нападе нахуй, блядь. Типу, який маніяк би дебіл не був, ну, на таку пенсіонерку українську нападати, да, типа? За гроші ні. Зґвалтувати? Я не знаю такого, типа маньяка, ну типа. Ага, сидить в кущах, 20 років прийшла, ні, 30 років, ні, о, 75, бля. Бо як то кажуть в народі, да? Чим старша вагіна, тим більше вітаміна, бля. Не чули такої приказки? То збаразька народна приказка в нас. Пам'ятаєте, як перші камери на телефонах появилися? Перші камери, всім було пофіг, бо там просто на перші камери фоткаєш лице, фоткаєш піцу, там один хер гамно якесь получалося. Тоді було модним не сфоткати, типа, камерою. Тоді не було модної камери, тоді взагалі не було камери в телефоні. Тоді було модним сфоткатись просто з телефоном, бля. Приходив друг з фотоапаратом і тако тебе фотографував, бля. Так? Якщо у вас бідніша компанія, він просто брали пульт, а? Коси сфоткалися, все. І пофіг, нікуди не вилежиш, бо не було, блін, нічого. Все. Я любив ті часи, народ, я просто, блін, я ці часи дитинства, це такі, знаєте, вони пригоди, просто пригоди. А в мене в дитинстві було такі 2 рази більше пригод, знаєте чого? Я ріс без баті, а мама була на заробітках. І тут пригоди якби самі приходили просто. Ні, тут нічого не біжать, це все нормально. Це був тата вибір був. Він просто дуже рано пішов від нас на пиво. І 90-х пиво було дуже добре. І міцніше за нашу сім'ю. Міцне тернопільське опілля, бля. Вот. Я такий час мами питав, типу, ну там що там, тату, як, я ще хочу знати, як виглядає, якусь фотографію покажи. Мама таку, ну розказувала, типу, ну то були важкі 90-ті, народ. Це були важкі 90-ті, пам'ятаєте, кримінальні 90-ті, да? Тато займався з компанією нечистими справами. Викачували септики. Вони спочатку закачували, потім викачували. Ні, це жарт, дивіться.
Мій тато насправді от був, він мав компанію трьох кінтів, вони їздили на машині, така була тільки в них і Майкла Джексона, потім їх всіх застрелили, мій тато мстив. Кажу, має, я теж дивився бригаду, розкажи, будь ласка, хто був тато. От тато був любителем пива. І мені оця травма настільки відложилася в житті, бо батько, вроді би, я зараз пробую щось себе показати, так? А батько от взагалі не останньою людиною був в місті, яка спилася. І в мене ця така травма психологічна відложилася, оце з дитинства, алкогольна. Що коли до мене зрідко кажуть, Женька, йдемо бухнемо. Знаєте, що я відповідаю? Ти там заїбав, блін. Мене не треба прошувати. Головне вчасно стриматися, зупинитися і мати міру, народ. На цьому в мене все. Дуже вам дякую. З вами був Франко Іванович.